5 квітня у Білгород-Дністровській РДА відбулося чергове засідання 24-ї сесії районної ради. В залі присутні 22 народних обранця. Необхідний кворум є. У порядку денному більше 30 питань. Внесли ще 8 додаткових. Та зняли проєкт рішення про призначення на посаду головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги. Як завжди, спочатку проходять депутатські комісії. Виносимо на розгляд. То за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії. Вже під час засідання не було питань до проєктів рішення виконання районного бюджету за 2018 рік та внесення змін на 2019. Далі заслухали представників прокуратури та Нацполіції, які розповіли про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результат їх діяльності. Єдине, на що звернули увагу – на нестачу фахівців. Дело в том, что на Белгород-Днестровский район, к сожалению, личного состава раньше было у нас 4 следственно-оперативные группы, 2 в городе, 2 в районе. На сегодняшний момент хватает только на одну следственно-оперативную группу. Далі присутні райради затвердили низку програм, зокрема, розвиток освіти, агропромислового комплексу Білгород-Дністровщини, організація забезпечення діяльності роботи Центру пробації та військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» на 2019 рік. Програма повністю регламентує роботу дошкільної, загальноосвітньої та позашкільної освіти. Обсяг фінансування на програму в 2019 році складає майже 11,5 мільйонів. До даної суми входить державна субвенція, відрахування з районного бюджету, залишки освітньої субвенції. Наразі ви мали змогу ознайомитися, як витрачається той залишок субвенції, який залишився в розмірі 5,5 мільйонів з 2018 року. Депутатам розповіли і про хід виконання раніше прийнятих програм за 2018 рік. Та більш за все звернули увагу на фінансування, особливо у сфері в медицині. Станом на 31.12.2018 року затверджено у бюджеті району 241 тисяча. Із 1 495 000 – 241 тисяча. Фінансування всього було цієї програми взагалі ще на 16%. Якщо розбити їх, то фінансування програми із районного бюджету було профінансовано на 35%, від територіальних громад – 8,5%. От вам і все фінансування. Тому наші люди і купляють медикаменти, тому люди і платять за все. Фінансування вкрай недостатнє на програму. А я вам вже сказав, що в цій програмі надання медичної допомоги людям з пільгових груп. Крім того, не вистачає лікарів. Була надана пропозиція звернутися до Кабміну, аби ті створили програму по заохоченню молодих спеціалістів. Далі затвердили проекти рішень, які стосувалися житлового комунального господарства. Після цього перейшли до розгляду додаткових питань. Тепер у Центрі первинної медико-санітарної допомоги буде не головний лікар, а директор. Вперше затвердили програму забезпечення проведення ветеринарних заходів щодо профілактики та недопущення виникнення та поширення особливо небезпечних хвороб тварин та птиці у районі. Підтримали складення повноважень одного з депутатів. Засідання сесії закрили. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.